святкувати відкриття табірної зміни літнього оздоровчого табору «Козачата». Будь веселий! Будь бадьорий! Загін наша речівка. Ми команда дуже сильна, ми чомусики малі. Будем з вами всіми грати та гуртом перемагати. Раз, два, не лінуйся, ти чотири, загартуйся. Ми команда не проста, супергероїв. Игра без потерь не бывает, все отдал нам кажется сперва. Буря пройдет, лишь слегка покачает, все добро умножится на два. А солнце светит для всех, поверьте, даже для тех, кто потерялся и не верит в себя. А ты всем бедам назло, бой и будет тепло. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А я хочу, чтоб люди радовались, чтоб люди баловались, чтоб люди знали, что такое любовь. А я хочу, чтоб не стеснялись они, чтоб целовались они и говорили «люблю», дарили море цветов. А я хочу, чтоб люди радовались. Чувство бал, бал, бал. Четвертий загін, ви не добігаєте до правої пішки, добігаємо змієчкою, а назад повертаємося рівно. Haters get mad cause I got me so baby lady. The beat that I'm performing, the beat that
Я поїду на край світу.